рішення повісили, що зняти пільги. І всі пані Галина кілька років їздила маршрутом Рівне – Нова Українка. Різке підняття тарифів з 3 до 8 гривень змусило її, як і інших рівнян, пікетувати місцевого перевізника. Люди перекрили дорогу та не пустили автобус у рейс. Вимога до водіїв та підприємця перевізника одна. Щоб він зняв нам ціну з 8 хоча б до 4, більше ні, тому що нам вже пенсію не піднімають. Ми і так ледве-ледве живлюємо і кінці з кінцями, тому що люди хворіють, пенсія маленька, аптеки. Ми ж їздимо не раді того, ми вже не розвлікаємось, ми тільки для того, щоб прожити, хоч що-небудь там виростити і прожити. Ну, ви знаєте, що плакати хочеться. Пікетувальники розповіли, що про відміну пільг дізнались з оголошення. У ньому перевізник повідомив, що з 1 квітня окремі пільгові категорії пасажирів безкоштовно перевозитись не будуть. За вирішенням проблеми інша група пенсіонерів зібралась у Рівненській ОДА. Причину відміни пільгового перевезення обуреним рівнянам пояснив керівник громадської організації «Союз перевізників України» Валентин Демчук. Зараз прийняла Верховна Рада закон, що це мають робити місцеві бюджети. Місцеві бюджети на це кошти не передбачили. Місцеві бюджети – це обласна рада, районна рада, і так далі. Пройшло вже 3 місяці. Перевізник не отримав жодної копійки. Вас возили, але грошей не отримував. Тож перевізники додають, нині возять людей собі у збиток. За той рік представник адміністрації підтвердить, адміністрація не заплатила перевізнику 200 тисяч гривень. На сьогоднішній день, не на сьогоднішній день, вже було 2 неділі чи 3 неділі назад направлений лист управлінню соцзахисту, що ми просимо вас компенсувати там заборгованість порядка 200 тисяч гривень. Зрозуміло, що управління соцзахисту, будь ласка, хвилинку, управління соцзахисту дасть відповідь, що немає змоги заплатити, тому що коштів немає. Таким словам, люди здивовані, адже хоч і багато пенсіонерів користуються цим маршрутом, з усіх брали гроші. Нові тарифи людям не по кишені, тому готові до радикальних дій, аби відстояти стару ціну. Ми прийшли сюди, зібралися, якщо нам не поможуть тут, ми підемо перекривати дороги. Тому що ми согласні на 3 гривні, а тут говорять, що ми платили, безкоштовно їздили. Департаменті не знали, що ми платимо як пенсіонери, нам були пільги. А тепер говорять, що нам 8 гривень, ми не согласні і не можемо. Зрештою, на спільну нараду зійшлись представники влади, перевізника та пікетувальники. В результаті переговорів дійшли згоди. Доки держава не передбачить компенсації за пільговий проїзд, перевізник возитиме людей таки за 4 гривні. Наталка Гусарук, Олена Демчук, Антон Киричук. Новини Рівного.